Ну, по какому принципу теперь ротация должна быть? Вот другой вопрос. Если интересно, я потрачу чуть-чуть времени. Мы поняли. Сделайте хотя бы двух людей, пусть они меняются. Трех. Не надо даже всем меняться. Зачем эти деревянные лошадки, на которых сидят? Все. Значит, я худшим говорю. Игорь редко бывает на скайпах на наших. Я вам скажу, что то, что он сказал, это правильные вещи. У нас председатель координационной рады не принимает никаких адресованных решений. У нас этого нет. У нас есть координационная рада, которая советуется, думает, общается со всеми. И на базе принятого решения координационной рады озвучивает решение координационной рады человек, который возглавляет время ассамблею. Одну ремарку, может, насчет скайпа. Скайпа абсолютно неэффективный. Я закончу, одно слово. Работать нужно с документами, которые могут видеть члены координационной рады в любой момент. Потом они обязаны проголосовать. Скайпы, вот такие сборы, вы сами сказали, неэффективны. У нас есть ярмарка. Не, есть у нас документы. Просто твое замечание по поводу того, что мы готовим какого-то нового Сталина, этого нет. Мы на корню это убиваем. У нас человек, который возглавляет ассамблею и возглавляет Координационную раду, это человек, ну скажем так, уважаемый человек в нашей среде, это технический руководитель. Принимать решений, как голова, он не имеет права. Мы принимаем ее коллегиально. Все. Наступне питання – положення про обов'язки голови Координаційної ради Асамблеї. Ну, об'єднаємо, мабуть, наступне питання. Етичний кодекс. Етичний кодекс. Пропозиції до складу Етичної комісії Асамблеї. Зараз щось полетить. Ні. Хто? Я вибачаюсь, ми дуже важливе питання задали, скажімо так, презентували, да? А люди просиділи, послухали, навіть нікого не спитали, що і до чого є. Влаштовує, не влаштовує. Це ж фактично ми робимо презентацію. Принцип мовчазної згоди, основа взагалі міжнародних стандартів обліку, які... Може, голосувати будемо чи як? Чи ми... Може, послухати ще про положення? А тоді засеразу? Давайте так. Дивіться, значить, спочатку про обов'язки голови КР Асамблеї. Те, що сказав Ігор Борчик, так, я би хотів сказати наступне, що основним обов'язком голови, так як це, я вже доповідав минулого разу, пропонувалося, є не, скажімо, нав'язування думки чи вироблення якихось там концепцій, позицій, а організація, скажімо. Я от просто прочитаю оці пункти, які на сьогоднішній день пропонуються. Тобто, перше, організація процесу підготовки та проведення асамблеї, ще раз наголошую на слові організація, координаційних рад асамблеї, зокрема, процесу підготовки документів для голосування, інтернет-конференції членів КР асамблеї та інтернет-конференції асамблеї. Зрозуміло, що голова, наприклад, не може бути, наприклад, профі в тому інтернет-інструменті, наприклад, в якому має відбутися в інтернеті голосове зібрання 60 чи 100 людей, представників громадських організацій. В такому випадку голова асамблеї просто зобов'язаний зробити так, щоб конкретна людина, яка є професіоналом в цій справі, була повідомлена, коли саме вона має це зробити. Щоб ця людина, голова має чітко знати, що ця людина в стані це зробити. І от, власне, от, чи виключно оцей організаційний момент тут є дуже суттєвий. Друге. Організація роботи секретаріату асамблеї, оскільки у нас тут з'являється вже секретар, так? Той самий секретар має знати, що йому робити. Так? Тобто в даному випадку теж це є виключно конкретні організаційні речі. Третє. Поточний контроль за дотриманням установчих документів асамблеї. Тобто в даному випадку йдеться про те, що голова, який керує даною конкретною організацією, він має в всіх тих документах бути абсолютно профі, так би мовити, як тут вже прозвучало, так? Якщо він бачить, що в асамблеї відбуваються певні процеси, несумісні з установчими документами, він таке питання має винести на обговорення, і щоб по них було відповідно, по цій ситуації конкретно було прийнято рішення. Не він приймає рішення, а щоб таку ситуацію побачити і її поставити на голосування.
Четверте. Організація роботи робочих груп асамблеї. Так само уповноважити людей, які, скажімо, або знайти людей, які зможуть таку роботу вести. Збільшення членської бази асамблеї. От в нас, на превеликий жаль, голова асамблеї дуже рідко займався тим, що працював над, безпосередньо над пошуком нових членів організації. Тобто і над залученням таких нових членів до роботи асамблеї. Це, відповідно, дуже принципове питання, і мені здається, що воно одне чи не найголовніше. Шосте. Організація процесу фінансового забезпечення асамблеї. Це не означає, що він сам цим займається, є казначей, але він має відповідно організаційно це питання вирішити. І сьоме питання – максимальне сприяння роботі мережі колективного самозахисту асамблеї та її партнерів. Тобто в даному випадку, як ви бачите, є виключно набір організаційних функцій, якими хтось повинен займатися. І якщо людина погоджується на те, що вона певний період часу, в даному випадку досить довгий період часу, перенесе на свої плечі відповідальність, тут ніяких дивідендів не буде, депутатства не буде, там нічого такого не буде, то тоді вона відповідно знає, що вона ці кілька місяців свого життя в досить великому відсотку часу має потратити на те, щоб ця організація працювала. От і все. Більше тут ніяких таких серйозних моментів нема. Ну і якщо можна, я би зразу перейшов до питання етичного кодексу. Чесні, потім вопрос? Прошу? Вопроси? Так, потім питання, як потім, оскільки вони все ж таки є доволі такі комплексними, ці питання. Питання етичного кодексу на одній з попередніх асамблеї ставилося, і це було питання, яке стосувалося виключно членів Координаційної ради асамблеї. Тоді цей кодекс був прийнятий для членів Координаційної ради асамблеї. От. В даному випадку йдеться про те, що ми всі є досить таки різні. Єдине виключення, мабуть, тут я, тримаючись рукою за серце, можу сказати, що після трьох етапів Автомайдану ми стали доволі таки близькими. І, ну і ще за попередній період так само пам'ятаю дуже добре, тобто ми зближаємося, так? Але в будь-якому випадку є певні психологічні особливості, в будь-якому випадку є певний характер людський. І відповідно потрібно не залишати питання отаких міжлюдських стосунків на самотік, що це має вирішуватися, скажімо так, ті люди і так помиряться, так? Але навіщо їм тратити на це час? Для цього, відповідно, щоб такі питання не виникали і щоб вони не тривали довго, а дуже швидко вирішувалися, пропонується оцей етичний кодекс, який був для члена Координаційної ради, зробити етичним кодексом для учасника асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу України. Я не буду читати положень, в принципі, дуже багато з тим, я і в розсилку кидав дуже багато з цим документом людей знайомі. Скажімо, я тільки отакі серйозні речі прочитаю. Перше, наприклад, самореклама, яка шкодить іншим учасникам асамблеї, спроби завоювання авторитету шляхом дискредитації інших, несумісність членства асамблеї. Логічна річ, абсолютно. Кожен учасник добровільно бере на себе зобов'язання щодо участі в виконанні тих чи інших завдань асамблеї. Так? Тобто, якщо він добровільно погодився, тоді в разі прийняття на себе таких зобов'язань, виконання їх є обов'язковим з його боку. Так само, ніби абсолютно логічно. Якщо головуючий, тепер от та ситуація, яка сьогодні була, так само досить часто. Якщо головуючий на засіданні звертається до промовця, то останній повинен негайно зупинити свій виступ. Якщо промовець не зробив цього, головуючий на засіданні припиняє його виступ. Логічно, абсолютно, для того, щоб нормально могла працювати така система під час асамблеї. От, далі. Учасники асамблеї можуть вступати в різні за їх вибором політичні партії, рухи, об'єднання. Проте кожен учасник асамблеї повинен пам'ятати та керуватися своєю діяльністю одним з принципів асамблеї. Громадські організації малого та середнього бізнесу об'єднуються як незалежні від будь-яких політичних партій чи окремих осіб. Далі, що стосується дискусій, не вживати нецензурних слів. Мені дуже соромно, але в нас в асамблеї дуже довгий період часу були люди, які постійно вживали російські лайливі слова. Мені здається, що це для нас не солідно, абсолютно. І я дуже радий, що на цей момент такої практики в асамблеї немає. З чим вас і себе дуже вітаю. Далі, образливі вислови та порівняння. Одночасно має говорити лише одна особа. Так само, я думаю, що це нормальні людські речі. Конфлікти відносно ідей не повинні спрямовуватися на конкретну особу. Тобто ми споримо щодо ідеї і позиції, ми не обговорюємо конкретні особистості.
досить часто нам не вдається, на жаль, такі речі відбити. Далі, якщо учасник асамблеї вважає, що промовець або головуючий на засіданні неправильно тлумачить його слова або дії, він може звернутися до головуючого на засіданні з проханням надати йому слово для пояснень чи зауважень. Головуючий на засіданні надає члену асамблеї слово відразу або в кінці обговорення, але до голосування з цього конкретного питання. Всі інші речі абсолютно логічні і абсолютно прийнятні, як на мене, як просто як для людини. Так? Ще хочу сказати, оцей документ, який в даному випадку пропонується, відповідно має бути. Ми говорили про те, що ми, мабуть, ще не готові до того, щоб ця етична комісія якось чисто інституційно дуже серйозно створювалася, просто обрати свого середовища. Троє людей, все ж таки троє це оптимально, як на мене, яких ми дуже давно знаємо, і які в даному випадку будуть слідкувати за тим, щоб цей етичний кодекс дотримувався, і щоб робити висновки щодо його дотримання чи недотримання в конкретних ситуаціях, які виникають. Значить, ті консультації, які в нас в даному випадку в Координаційній Раді відбулися, дозволяють мені зробити таку пропозицію, що ми пропонуємо Володі Коляку, Ігора Забруцького і Віктора Жіве. От така от річ. Відмовлятися не можна. Це є жартова. Так, мабуть, коротко. Я єдине, що б хотів сказати, дивіться, ми дійсно дуже серйозно змінилися. Я пам'ятаю, коли ми проводили колись засідання асамблеї на податковому майдані, коли один з учасників мало не кинув мені табуреткою в голову. Так? Тобто, якщо подивитися на те, як ми зараз проводимо, ми вже зробили просто семимильний крок вперед. Але мені здається, що прийняття от такого етичного кодексу, воно дозволить нам зробити ще більший крок вперед і поступово ставати зразком для того світу, який там за вікном. Дякую. Будь ласка. Етична комісія – такий орган, який іноді потрібно приміняти і к самій координаційній раді. Може, не з членом координаційної ради вибрати? Як ідея? Хочеш, яка ситуація? Тобто ми. Я зрозумів. Тобто в такому випадку. У нас тільки один Ігор, член Координаційної ради з рішаючим голосом. Так, з цих трьох людей. Так, тільки Ігор. І це є етичний кодекс не лише асамблеї, а і асамблеї в цілому. Тобто він стосується і членів Координаційної ради, зокрема. Так? Тобто це з одного боку і з іншого боку тобі Саша відповів. Ще один момент, що треба, щоб ми тут думали теж таким чином, але треба, щоб член етичної комісії був присутній і на роботі Координаційної ради. Там теж, щоб він був в курсі цих питань і міг розібратися і таким скажу. Дуже гарячі бувають дискусії. Я єдине, що розумієте, я би тих людей, яких запропонував, сам би особисто просив не відмовлятися. Чому? Тому що, розумієте, те, що ми до вас звернулися, це вже, скажімо, певна довіра. Ми вас приймаємо як президентських суддів. Так, тобто в даному випадку подумайте добре, якщо б ви захотіли відмовитися. Подожди, вопроси. Будь ласка, питання. По обов'язанностям голови. Тобто попытка дать всі обов'язанності главі з тим, щоб він контролював других людей, на мой взгляд, это один путь, да? А второй путь, это когда мы изначально говорим, что есть люди, которые отвечают за какой-то участок работы, и по сути, не может глава отвечать за то, что они плохо сделали эту работу. Соответственно, у меня есть два вопроса. Первое. У нас ассамблея изначально построена по региональному принципу. Мне кажется, что развитием региональной сети должны заниматься региональные координаторы. И это правильнее, потому что только на месте они видят, какая организация чего стоит. И второй человек, который здесь как бы немножко не вписывается, это казначей. То есть если есть уже такая должность, которая отвечает за деньги, то за деньги надо спрашивать с этой должности. Здесь нет смысла давать это в обязанности главы координационного. Спасибо.
Секундочку, я відповім. Дивися, Дік, я... От коли це писалося, то в даному випадку не малося на увазі, що сам голова зобов'язаний сідати на телефон і обзвонювати, скажімо, якісь нові організації і так далі. В даному випадку йшлося про те, що він має цей процес запустити. Він, наприклад, на одній з асамблей може висловити, скажімо, побажання координаторам обласним, щоб вони таку роботу, то що ти сказав, таку роботу по областях проводили. То в даному випадку не означає, що він, скажімо, його завдання запустити процес. От він менеджер, тобто в даному випадку. Дуже, дуже така проста річ. А що стосується казначея, то, скажімо, я тут погоджуюся з тобою, в принципі. Дозвольте, щоб пояснити, скажімо, і деякі мірі, можливо, скоригувати ці всі речі. Коли засновувалася асамблея? У нас з самого початку був принцип який? Хто пропонує, той і робить. Далі регіональний принцип, скажімо, представництва. Для того, щоб не було перекосу, скажімо, одна, скажімо, Київ може висловити там 100 організацій, мовно говоря, а там, наприклад, Рівненська область одну організацію, реально, так? Щоб не було, щоб було нормальне представництво. І друге, і третє ще. Робота будується не зверху донизу, а по горизонталях і по інтересам. Тобто, крім регіонального, скажімо, представництва, повинні були працювати ці галузеві, з галузевим принципом. Тобто робочі групи формуються, комісії, там, скажімо, інші ті групи. Ну, це вже, знову ж таки, є потреба, зараз виникає потреба з ринком, створюється робоча група, вони визначаються в скайпі там, чи в інтернеті, чи як вони будуть працювати, чи збиратися десь, якщо необхідно це робити тематично, зробити конференцію. Значить, це визначає вже за потребами робоча група. Ця робоча група за потребою звертається до координаційної ради, чи, скажімо, до голови координаційної ради, повідомляє про те, що вона хоче зробити, і відповідно, що їй потрібно для того, щоб ця робоча група працювала. Наприклад, наняти зал, наприклад, там, скоординувати, дати контакти інших, там, чи дати звернення відносно, що, хто там ця тема цікавить, до кого приєднатися, таке все інше. Отака схема була в асамблеї, і практично вона так і діє. Тобто, я думаю, що тут не треба нагрузку велику робити саме на самого голову координаційної ради, а залучити більше саме ці моменти, щоб, скажімо, сама організація, самі люди, кого що цікавить, можуть на цьому майданчику асамблеї працювати. Зрозуміло, так? Чи що з вами? Я відповім. Бачиш, Саша, тут, мабуть, в мене трошки інша позиція. Я категорично проти принципу, виключно принципу, хто пропонує, той і робить. Чому? Ми побачили дуже, от ми тут вже всі свої залишилися, так? У нас до цього часу є області, де є одна людина, як була, так одна людина і залишилася. Де піворганізації, як було, так піворганізації і залишилося. Де мережа за 3 роки, жодної мережі в областях так і не виникло. Тому мені здається, що ми маємо, ну, вибачте, вже більш жорсткіше до тих речей всіх ставитися. І має бути поставлено організаційно, поставлено завдання створити регіональну мережу, і ці люди повинні працювати. Тобто, якщо в когось не виходить, то він каже, вибачте, хлопці, тут є інша людина, наприклад, або просто відмовитися і не працювати над тим. Але не може бути так, що 7 областей послали машини один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, а присутні 20. Я вважаю, що ми нарешті з тим всім маємо робити якісний якийсь стрибок в тому напрямку. І в даному випадку це, що хто пропонує, той і робить, хто висловив ініціативу, той і робить, то означає, що ми таки надалі будемо залишатися. І ми ніби шукаємо, так, людей, але цей процес дуже повільно відбувається. Бажано за дійсно. Я от і на цю ідею хочу розвити. Тобто, тоді, мені кажуть, правильно було так, щоб голова отвечал за то, чтобы в регионе появился человек, который отвечает за регион. И тогда за привлечение новых организаций отвечает этот человек. Но голова отчитывается, говорит, вот в этом регионе за 6 месяцев появилось 0 организаций. И это означает, что этот человек не справился со своей работой. Его должны снять с роли регионального координатора.
Пусть мы, у нас не будет у него всех областях региональных координатов, но в тех областях, где он есть, он отвечает за расширение. Я еще раз акцентирую внимание, невозможно, сидя в одном городе, понять, что происходит там в другом. А ведь мы же не просто ищем людей, а ищем адекватных людей. Поэтому я бы все-таки ввел понятие региональный координатор, а глава Ассамблеи отвечает за то, чтобы было таких региональных координаторов в каждой области. Он, если кто-то не справляется, он снимает вопрос. Пришел отозвать этого человека, пусть он будет кордрайвер, пусть он имеет решающий голос. Но, к сожалению, с этой работой он не справляется. Такие питания, что еще раз зробити положення про регіональне положення на положення. Дай. Я прочитаю пару абзаців. Они уже сформулировали. Может, они... Он висит, висит. Я вам его подарил давно. Значит, насчет координатора. Рада на своєму засіданні обирає координатора Ради, який проводить підготовку, веде засідання Ради, контролює виконання прийнятих Радою рішень, надає членам Ради інформацію про її роботу та виконання рішень. І все. Рада работает. Он контролирует, он управляет. У меня, например, девочки, они делают, а я просто с них спрашиваю. Для чего? Ну, это же понятно. А как это? Нет. Как это делается? Тут есть два момента, которые я не знаю просто, как здесь делается, но, значит, есть такая вещь, вот как бы выступление от имени организации, документы от имени организации. Я думаю, наверное, и у Вильного профессора были проблемы, когда кто-то писал, а это было не... Значит, как бы общее мнение. Да. Так вот у нас это специально сформулировано. Значит, будь-які дії, документи можуть здійснюватись, поширюватись від імені Ради лише після прийняття нею відповідного рішення. А далі, рішення Ради вважається прийняти після. І тут три пункти конкретні. Перше, обговорення. Воно обов'язково повинно бути. Це завжди є. Но голосування. Значит, члени Ради мають рівні права при прийнятті рішення, один член Ради, коротше, прописане голосування. І третє. Оформлення прийнятого рішення у вигляді відповідного документа та наявності підписів не простої більше. Тобто обов'язково має бути підписано, так? Зараз, секунду. Може, у вас це є? Я просто... Підписи, так? Щоб ЕСТ не відреагувати на... Ні, вони можуть бути електронні. Ну, це на форумі робити. Я закінчу, потім інтернет. І останнє. Значит, у вас, насчет рабочих групп, они у нас тоже прописаны, потому что может быть такая проблема, что вы создадите группу рабочую, а она потом будет вас разваливать. Это тоже нужно прописать, поэтому я говорю, если не формализованы вот эти вещи, я их здесь не услышал. Это нужно сделать, вещи есть готовы. И еще последнее. Основа вашей демократии – это открытость интернета. На самом деле, когда вы делаете, мы все не любим писать долгие тексты, это понятно. Но когда вы только говорите в скайпе, следов не остается. Как только вы вывешиваете решение, видно реакцию остальных, смотреть можно в любой момент. Да? Дальше, вы провели заседание. У вас, подожди, протоколы ведутся? Мы все это делаем. Я не знаю, подожди, все, я ушел. Вы вернете. С помощью протокола мы убрали кучу очень тяжелых людей. Все это делаем. Я не видел протокола. Є пропозиція доробити концепт положення про голову асамблеї, про голову КР асамблеї з врахуванням пропозиції Едіка Куранського, так? І вивісити в Ігоря Гурчика. А те, що є, прийняти за основу. Якщо немає питань, то перше питання, з якого ми голосування проводимо, питання про взяття до уваги інформації Курганського Едуарда, про підготовку до реорганізації у асамблеї, і вирішили розпочати реорганізацію асамблеї громадської організації малого і середнього бізнесу. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, прийнято. Тепер питання, голосування щодо затвердження чи взяття за основу положення про обов'язки голови Координаційної ради Асамблеї громадських організацій. Пропонується взяти за основу положення про обов'язки голови з врахуванням доповнень Едуарда Курганського і Ігоря Гурчика. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, прийнято. І пропозиція щодо складу етичний кодекс у нас затверджений вже на минулій. Затверджений для Координаційної ради. Значить,
пропозиція поширити дію етичного кодексу на всю асамблею громадської організації малого і середнього бізнесу. Тут за цю пропозицію прошу голосувати за, проти, утримались, прийнято. І обрати трьох координаторів процедури дотримання етичного кодексу Коляку Володимира, Членка Віктора, Забуцького Ігоря. Якщо вони, ну вони самовідвідно заявляли. Так я ж забив. Будь ласка, хто за обрання цих людей координаторами процедури дотримання етичного кодексу? За, проти, утримались, прийняли. Прийняли. А тепер ваша кваліфікаційна комісія буде вас всіх судити. Не дай Бог. Я вибачаюсь, повертаємось ще до одного питання. Повертаємось до того питання, з якого ми резолюцію не приймали. Питання у порядку денному під номером 2 про поточні умови роботи ринків в Україні. Значить, пропонується такий проєкт резолюції. Вирішувати в рамках мережі колективної системи самозахисту на рівні інформаційному, юридичному та спільних акцій питання підтримки підприємництва України. Далі розшифруємо, що мали на увазі. Я під час ваших виступів зібрала всі ті пропозиції, які прозвучали. Я зараз їх оголошу, можливо, що пропустила, тоді вже внесемо корективи. Так? Перший підпункт. Використовуючи досвід сєвєродонецьких підприємців, громадської організації «Правий простір», витребувати у органів місцевого самоврядування. Перше. Проєкт введення в експлуатацію ринків. Друге. Договір оренди землі ринками на відповідність його законодавству, тобто дійсний він чи не дійсний. І звернутися до правоохоронних органів з заявою про злочин з приводу фіктивної підприємницької діяльності, яка здійснюється ринками. Така була пропозиція Ріми Миколаївни Білоцерківської. Ну, голосувати ж ми за них не будемо, чи буде? За все. За все разом. Друга була пропозиція обговорити та за потребою розробити цикл заходів з акції щодо припинення, я так зрозуміла, припинення реквізицій підприємців. Висловлювала цю пропозицію Олена. Галина. Це була друга пропозиція. Третя. Ігор Гурняк висловлював організовувати регіональні автомайдани. Четверта. Долучати бажаючих працювати у робочій групі з вирішення зазначених вище питань. І останнє. Доручити координацію дій робочої групи з цих питань Володимиру Фомицькому, голові Ліги підприємців міста Кривого Рогу. Фомицький по ринках, власне, по захисту прав підприємництва. А по автомайданах це в кожному регіоні. Є член координаційної ради, який, тобто, по автомайданах, то доручити ці питання членам квартради від конкретних областей. Давайте так. Оце питання по автомайдану перенести в кінець і відповідальним Юрія Горняка. Щоб це трошки не в'яжеться із тим питанням. Ну, трошки різні. Так, зрозуміло. Значить, це питання перенести на кінець. Окремо. Мені хочеться доповнити, і, чесно кажучи, я тут щось зламала в нашій асамблеї, тому що в мене було таке враження, що у мене ще один доклад по територіальним громадам буде, тому я трошечки опустилася це. І хочу сказати, що я б написала сюди ще в план наш ще один такий факт, який ми повинні встановити з вами, що в кожному місті немає територіальної громади. Витребувати ці документи, і ці документи обов'язково використовувати і на ринках, тому що завдяки цьому ми тільки зупинили у себе на приватному ринку. В цьому році, я просто нагадую, що в цьому році ми зупинили той безпреділ, який починався з тими контейнерами,
Друге, використовувати в захисті взагалі підприємців оці документи, що стосуються податкової, ДВС, пенсійного, тому що у відсутність територіальних громад на містах, відсутні міста, ДПІ, ДВС і пенсійні фонди. Тобто, таку скаргу розробив уже Тураль, я її зараз привожу у відповідність до реалії, тому що він там написана ще по законодавству, яке існувало там в вигляді скарги. Я її трошечки преобразовую, і тому така позивна заява буде готова. І я вас дуже прошу, тому що то якраз то все, що з корінням вириває, все, що можливе. І, до речі, все, що на нашу голову падає, можна таким чином захистити, як підприємців, я маю на увазі. Ну і громадян так само. Значить, так сформулювати, витребувати документи щодо наявності легітимних підстав існування органів державної влади та місцевого самоврядування на місцях. Вже використати за шаблони, особливо розробити і пошерити. Ну, а там звернення просто, чи зареєстровані, куди не послав, немає, не було. Таня, ми б хотіли, щоб асамблея визначила люстрацію. Тобто ми ж давно передавали нашу народну люстрацію. Ні, ми це робимо. Ну, щоб це вже якось було офіційно сказано, тому що ти, Ігор, питає, чому ми не заходимо. У нас зараз питання по точній роботі ринків в Україні. Ні, я думаю, що ви закінчили з ринку. Тобто, ще не закінчили, ми зараз працювати. Може не сьогодні, але взагалі. Ласка, я не буду зачитувати ще раз проєкт резолюції. Хто за даний проєкт резолюції, прошу голосувати за, проти, утримались. Зі змінами, з доповненнями Марії Миколаївни. Підтримано. Ну, дякую за роботу. І останнє питання – передача головування в асамблеї громадської організації малого середнього бізнесу. Будь ласка, пропозиції. У нас єдина пропозиція. Ми хотіли просити представника Запоріжжя Люду Кривенко взяти на себе, так би мовити, ці функції на наступні 6 місяців. Це не означає, що ми її на 6 місяців лишаємо з тим всім, що тут наговорили, що активно беремося і разом допомагаємо це все. Олександр, к сожалению, сечение обстоятельств не могла сегодня приехать. Я ее заместитель, Коляка Владимир, краскосудский предприниматель Ника в Запорожье. Конечно, мы с Александрой узгоджена, она согласилась. Мы хотим, чтобы наша ассамблея все-таки пополнялась членами побольше организаций. Когда-то совсем недавно в Запорожье мы проводили ассамблею и подписывали вот такую угоду. Тут несколько, тут есть десятки организаций, которые подписали. А взаимодействие. Мы даже не знали, как оно еще работает. Вот так вот была такая вот идея. И уже в Хмельницком она была немножко опробована. И мы подписывали еще до конца, даже не понимая. А потом за этот год мы прошли такой путь, как уже и по итогам того, как по Виктору и по Риме, мы уже убедились, что она эффективна и что организации, которые подписывают, уже несут ответственность за каждого из нас. Уже потихоньку мы действительно стали семьей, когда мы друг за друга отвечаем и всегда придем на любому на помощь, чтобы не случилось. И я думаю, сейчас прибавятся другие организации, подписи, и после 6 месяцев, которые Запорожье будет возглавлять, увеличится, мы будем стараться. Потому что возглавлять такую ассамблею, где столько людей, которыми я горжусь, это город из Украины, который мы прошли уже, как говорится, не один трудные проблемы, решались. И в автопробегах, действительно, когда посмотришь друг другу в глаза, когда трудно, когда тяжело, и становится, ну, сам веры такой набираешься, свои возможности. И когда помогаешь другим, это действительно такое достаточно просто отдушина и укрепляет наши с вами связи. Я думаю, что это честь для нас, для Запорожья, возглавлять ассамблею и ответственность. Потому что ответственность за то, чтобы наша ассамблея была сильной, могла помочь всем организациям на местах создавать такие системы самозахисту, потому что мы вот недавно
Спасибо Риме и всем остальным. Помогли нашему активисту, который очень хотел бороться. Там была подстава от милиции по совершеннолетним. И через суд 4 дня назад его оправдали, и мы победили. Да, какие бы ни были суды, я их сам не очень верю, но Рима Николаевна убеждает, что они все-таки есть. И мы подняли этот вопрос и через телевидение, и через СМИ подняли шумиху и построили милиционеров, им вынесен выговор. Ну, не друг друга покрывают, просто выговором отдел. Но нашего предпринимателя оправдали. И мы такой опыт уже будем меняться с каждым, потому что уже из Днепрожижинска 2 дня назад позвонили, то же самое, провокации. И мы будем этот опыт передавать и стараться, чтобы в каждой области создавались такие группы, которые будут помогать друг другу. А нет, тогда будем выезжать уже всей Украиной помогать. Но мы не забываем, что мы не только предприниматели, а люди. И когда была в Запорожье автопробег, к нам обратились детки, которых выселяют слабослышащие. И мы тоже поехали, их посетили, и сладости повезли. И сейчас пытаемся их защитить, оставить в том помещении. И уже сдвинулось это с мертвой точки, приезжала заведующая, благодарила, потому что уже находят деньги, чтобы их оставить. Мы еще не до конца их дожали, я думаю, мы их дожмем, когда, говорит, вы знаете, что этот вопрос находится контролируется ассамблеей, это всей Украины. Они, конечно, ведутся совсем по-другому, потому что они уже